Як ми вже повідомляли, наш журналіст Лариса Кравченко перебуває у Польщі, де вчора відбулися місцеві вибори. Ларисо, ми вітаємо вас. Розкажіть, як проходили вибори до органів місцевого самоврядування? Вітаю, студія. Так, 47 тисяч депутатів місцевого рівня, а ще 2,5 тисячі мерів міст, бургомістрів і войтів населених пунктів обирали вчора поляки. І вже о 21-й годині, одразу після закриття виборчих дільниць, були оголошені перші результати екзитполів. А сьогодні перші офіційні дані. Більше 32% набрала правляча партія «Право і справедливість». Студія. А скажіть, будь ласка, яке взагалі ставлення поляків до місцевих виборів? Поляки є законослухняними, тому голосують активно. У цих виборах більше 50% взяли участь. А взагалі, особливо політикою вони не переймаються. Залишаються право депутатам. Може тому, що особливих проблем не мають. Тут реальні реформи, хороші дороги, розвинена інфраструктура і високі стандарти життя. Студія. Ларисо, скажіть, будь ласка, а чи проводились взагалі якісь соціальні дослідження стосовно потреб населення та якості життя? Так, є і чимало. Головне соцопитування – це громадський діагноз, який проводиться раз на 2 роки. Під час останнього 80% респондентів відповіли, що вони задоволені своїм життям. Головні чинники – це доходи, які постійно зростають, хороша родина і цікава робота. Ось такі людські цінності. А взагалі ці місцеві вибори стали генеральною репетицією парламентських, які відбулися в Польщі вже наступного року. Студія. Це була Лариса Кравченко, яка розповіла про вибори до місцевої ради, які вчора відбулися у Польщі.